Аналіз портфоліо є унікальним інструментом, який дозволяє звести все споживання всіма бюджетними будівлями міста на один листочок А4 і використовувати це для переконання міського голови та депутатського корпусу в необхідності вкладення інвестицій саме в цей конкретний об'єкт. І якщо раніше таке переконання відбувалося на основі відчуття енергоменеджера чи його припущення, що ця будівля споживає більше, чим мала би споживати, то тепер у нього є чіткий і остаточний аргумент. Цей дитячий садочок споживає на 43% більше, чим середнє значення по дитячих садочках з 20 міст-партнерів проєкту. Це означає, що 40% коштів викидаються в пісок. Можливо, є сенс інвестувати якісь певні кошти на термомодернізацію цієї будівлі і в майбутньому зекономити значно більше, ніж 40% для місцевого бюджету. Що це за інструмент, як він працює, яким чином містам працювати з ним, розповість технічний експерт проєкту Андрій Барулін. Після того, як ми отримали усі дані з інвентаризації будівель, ми можемо розбити усі наші будівлі з 20 міст по декілька категорій. Це може бути 7-8 категорій або більше. Наприклад, це такі категорії, як школи, дитячі садочки, спортивні заклади, заклади культури та інші. Наприклад, місто має всього 3 школи. Тяжко сказати, як ці школи споживають енергію. Або дуже високо, або дуже низький рівень споживання. Маючи дані з усіх 20 міст, ми можемо порівняти усі школи усіх 20 міст. Для цього ми створюємо категорію школи і порівнюємо усі дані з усіх міст. Після цього ми строїмо діаграму по осі X – назва будівлі, по осі Y – питомо споживання енергії на 1 квадратний метр в рік. Маючи велику кількість даних, ми також можемо створити середнє значення споживання. Це буде нашим еталонним значенням серед споживання. На діаграмі ця лінія червоного кольору. Зеленим кольором відображається споживання 25% найкращих будівель. Якщо будівля на діаграмі попадає в коридор між червоною і зеленою лінією, споживання будівлі знаходиться в нормі. Якщо споживання будівлі перевищує червону лінію, то споживання значно відрізняється від еталонного значення. Слід перевірити усі дані по споживанню. Якщо вони всі вірні, вірна опалювальна площа, вірні коефіцієнти переводу в кіловат-години, то треба звернути в першу чергу увагу на цю будівлю і впроваджувати енергозберігаючі заходи саме в цій будівлі. Якщо споживання вашої будівлі знаходиться значно нижче зеленої лінії, то можливо невірні розрахунки, або невірно вказана опалювальна площа, або невірно вказане споживання теплової або електричної енергії. Після того, як ви перевірите ці дані і будівля залишиться нижче зеленої лінії, вітаю, ваша будівля є ефективною. Усі міста-партнери можуть виділити свої будівлі на цьому графіку. Вони будуть відображені синім кольором. Це дає можливість звернутися до меру або осіб, які приймають рішення, і показати, де знаходяться ваші будівлі в порівнянні з 20 іншими містами. І попрохати виділити кошти на заходи з енергоефективності. Після того, як ми маємо усі дані в усіх категоріях, ми робимо еталонні значення. Еталонні значення – це середнє значення споживання теплової та електричної енергії. Наприклад, для шкіл це буде своє значення, для дитсадочків – своє значення, для бібліотек, лікарень та інших категорій будівель – це буде своє значення. Маючи еталонні значення, ми можемо перейти до наступного кроку аналізу – це портфоліоаналіз. Цей інструмент дозволяє побачити місту усі будівлі в усіх категоріях в порівнянні з еталонним значенням. Важливим інструментом візуалізації портфоліоаналізу є бульбашкова діаграма. На бульбашковій діаграмі по осі X розташоване відхилення теплової енергії від еталонного значення. Наприклад, якщо еталонне значення для шкіл становить 100 кВт-годин на квадратний метр в рік, а споживання школи конкретне, наприклад, школи номер 1 становить 200 кВт-годин на метр квадратний в рік, то відхилення становить 100%. Тобто це значить, що споживання по тепловій енергії рухається на бульбашковій діаграмі вправо на 100%. Таким самим чином розраховується відхилення споживання електричної енергії від еталонного значення. Ці відхилення відкладується по осі Y, по вертикальній шкалі. На прикладі цього міста ми можемо побачити, що усі будівлі, які знаходяться в верхньому правому кутку, споживають найбільше електричної та теплової енергії.
В даному випадку це будівля міської ради та гімназія. Розмір бульбашки на цій діаграмі означає опалювальну площу. Якщо порівняти гімназію і будівлю міської ради, ми можемо побачити, що площа гімназії значно більша. Тому важливо звернути увагу на будівлю гімназії, оскільки вкладення коштів в гімназію буде найбільш ефективним. Оця візуалізація, ця простота, вона насправді дуже важлива, тому що раніше депутатам треба було показувати стоси таблиць, розрахунків, незрозумілих діаграм. А тепер можна дуже чітко продемонструвати. Все, що знаходиться в правому верхньому кутку, це пріоритет першого рівня. Це будівлі, вкладення коштів, в яких будуть мати найшвидший економічний ефект. Це будівлі, які споживають найбільше. І, відповідно, кожна гривня, вкладена в ці об'єкти, в швидкому майбутньому повернеться назад до бюджету і може бути реінвестована на наступні заходи з підвищення енергоефективності ваших будівель.